З ідеї фільму «Мед оси» автор сценарія Олександр Зайцев прийшов до Ігоря Волчака, якому яна вельми сподобалася, тому що «Мед оси» – це метафора. Знайомство со світом дорослих може оказатися болючим і сумним. Виходи! Наю, але свечон будь зайця. Ну-ну, мальчик, все буде в порядку. Да, ангел. Драма «Мед оси». Фільм зачаровує своїм живописом, стилістичною докладністю і музичністю. І програма про історію фільму «Час кіно» на Білорусь 3.